Варто почати з того, що сама по собі програма 5-7-9, коли вона задумувалась наприкінці 2019-го, на початку 2020 року, це була спільна програма уряду та Національного банку, і вона була спрямована на підтримку саме малого та середнього бізнесу і з більшим опором на стартапи. Фактично, давайте згадаємо цей період. Це був час до коронавірусу, і були зовсім інші реалії ведення бізнесу як такого. Але, скажімо, стартап все ж таки написано у програмі, що має бути зареєстрований ФОП в 12 місяців. Так, і це стартап? Фактично це не зовсім вписується в категорію того гаражного стартапу, який заснувався і тут же прийшов за кредитуванням, і це одне з тих обмежень, які дійсно робили цю програму складною для отримання. Тут варто також звернути увагу на те, що окрім самих жорсткості вимог як таких, ще є певна специфіка нерозуміння з точки зору потенційних позичальників самого призначення програми. Наприклад, мій улюблений приклад, один з банків, коли ми обговорювали десь на початку весни хід впровадження цієї програми, один з банків говорив, що в них був такий кейс, коли до них просто звернулася людина, яка хотіла за програмою 5-7-9 взяти кредит на купівлю автомобіля для того, щоб, цитую, їздити на дачу. Це зовсім не підпадає. Це зовсім не підпадає, зовсім не вписується. Тим не менше, така заявка була спрямована на банк, банк її розглянув, і зрозуміло, до чого тут бізнес? Вимушений був відмовити. Питання в тому, що сам по собі потенційний позичальник іноді не до кінця зорієнтований на те, щоб надати банкам відповідно до вимог програми усі необхідні документи, в тому числі показати справжній кешфло. Давайте знову ж таки звернемось до слів Леоніда про те, що бізнес в Україні, я приблизно зараз зацитую, не можна вести на 100% в білу. Тобто частина грошових потоків не відображається у звітності. Відповідно, потенційний позичальник не може її показати банку для того, щоб підтвердити те, що в нього є такі обороти. По суті своїй, це ускладнює прийняття рішень банку, тому що коли до тебе приходить позичальник і каже, ви знаєте, от в мене по оборотам, припустимо, обороти в рік складають 50 тисяч, але, нехай 150, 200 тисяч, але в мене є ще незадекларовані обороти в 2 мільйони, я здатний обслуговувати свій борг, банк не може сприймати це просто на віру. Варто сказати дійсно, що програма на самому початку не враховувала деяких особливостей, крім того, до нас прилетів чорний лебідь у вигляді коронавірусу, який суттєво вніс зміни в бізнес-клімат, який є в Україні.